Доброго ранку. Доброго ранку. Я би хотіла, Олександре, почати з останньої публікації Washington Post. Вона називається «Три місяці до війни. Як і коли Володимир Зеленський дізнався про вторгнення». Це таке велике розслідування за Washington Post. Його опублікували напередодні. Воно починається тим, що журналісти розповідають, що сонячного жовтневого ранку в 2021 році в овальному кабінеті Джо Байдену його розвідка доповіла про те, що Росія готується до нападу на Україну. Ну і далі вже видання на основі кількох десятків інтерв'ю відтворило, як ця інформація потрапила до президента Володимира Зеленського. І я би хотіла поділитися однією такою тезою. Говориться про те, що я так розумію, вперше Володимир Зеленський про це дізнався на форумі в Глазго, це Шотландія, це було на початку листопада, і йому про це сказав Ентоні Блінкен, я так розумію. Він каже, що це була дуже важка розмова. І що зазначають журналісти? Вони кажуть, що оця презентація Блінкена і скептицизм Зеленського задали шаблон, який повторюватиметься як приватно, так і публічно протягом наступних кількох місяців. Українці не могли дозволити собі повністю відмовитись від розвідки США, тобто відкинути її, не зважати на неї. Але з їхньої точки зору інформація була спекулятивною, тобто неправдивою. І вже пізніше, як я нагадаю, як згадував Володимир Зеленський, нібито США сказали, що нібито США не пропонували Україні достатньо зброї той момент, якої вимагав Володимир Зеленський. От така історія. І ви знаєте, коментуючи також цю тему, Володимир Зеленський неодноразово казав, що коли ми про це дізналися, ми не могли сказати українцям про те, що готується напад, бо була би паніка, був би колапс економіки, і взагалі в такому разі Україна би справді впала за три дні. Олександре, ви поділяєте таку думку? Ну, безумовно, не повною мірою. Я розумію резони, які навів президент, економічні, і дійсно це була проблема. Ми знаємо, що, скажімо так, ну, по-перше, Україна не є великою економічною потугою, і безумовно, що паніка, яка б могла би спричинити відтік капіталу, вона безумовно могла би вдарити по і зруйнувати Україну, навіть якщо б не відбулося цього широкомасштабного вторгнення. Тобто я цю лінію розумію. Я також розумію лінію певного скепсису в Києві. І тут є і об'єктивна, і раціональна частина. Бо, в принципі, пан Зеленський і його оточення з самого початку вони надзвичайно скептично ставилися до Сполучених Штатів. Ну і взагалі, в принципі, скажімо так, не дуже з довірою до їх слів відносилося. Це дійсно правда. А з іншого боку, давайте подивимося, і, до речі, десь місяця два тому була в «Нью-Йорк Таймс» дуже розлога стаття, яка показала хронометраж з американської точки зору. Якщо пам'ятаєте, Бернс, значить, директор ЦРУ, полетів в Москву, і тоді в Україні були такі конспірологічні теорії, що вони збираються налякати Україну вторгненням, досягнути певних домовленостей по своїх питаннях між США і Росією, ну і, власне, закрити українські питання. От, власне, «Нью-Йорк Таймс» тоді писала про те, що це було вирішальним такою подорожжю, оскільки Бернс непогано знає Путіна особисто, він намагався, розкрививши всі карти, що американці знають про вторгнення, зупинити це, скажімо так, це божевілля, навіть для росіян, про нас не кажемо. Так ось, є, скажімо так, у нас, якщо ми кажемо, можемо виставляти якісь там претензії чи критикувати наших західних партнерів, то можна сказати, перше, Сполучені Штати призупинили надання Україні безпекової допомоги, власне, в цей час, коли вони намагалися дипломатію врегулювати цей конфлікт і відвернути від України це нашестя рашистів. І це був, безумовно, з нашої точки зору сигнал слабкості, бо ми знаємо, що Росія, Путін розуміє виключно силу. Далі, наступний момент, коли вони вже зрозуміли, і це десь вже було, напевно, листопад, що не можна зупинити Путіна, вони почали думати, я маю на увазі американці, яким чином посилити здатність українців боронити.
І тут вони пішли в іншу хибу. Їм здавалося, що Збройні Сили України не здатні чинити системний опір. І, власне, впродовж там 24-48 годин вони будуть, ну, якщо не розбиті, то принаймні дезорганізовані і не будуть здатні щось робити. Власне, тому вони почали надавати нам ту зброю, яка потрібна для сил спеціальних операцій, для, ну, фактично повстанського руху. Тобто це були і джавеліни, і стінгери, і системи комунікації. Це не були гаубиці, це не були танки, яких ми досі не отримали жодного західного. Да? Тобто дякуємо полякам і деяким іншим центральноєвропейським країнам, які нам дають важку озброєння, я маю на увазі передусім танки. Ось. Але ну, треба сказати, що тоді американці зробили помилку. Ну і пам'ятаємо, власне, пропозицію пану Зеленському евакуватися. Тобто це показує просто зневіру в спроможність Зеленського і, власне, тих людей, які, ну, я не кажу про політичне керівництво, передусім військове, бути здатними дати відсіч російській агресії, не бажання йти на певні, ну, доволі такі, скажімо, правильні і кроки, які вони зробили пізніше. І я б сказав би, що відбулася еволюція. Взагалі, я повернувся би до 2004 року, коли Обама фактично стримував українське керівництво. Я не абсолютно не кажу, що воно було праве, що воно слухалося Обаму. Навпаки, є закон України про оборону, є конституція, і тодішнє керівництво зробило фактично злочин проти України, не готувавшися до війни. Але це інша історія. Тобто Обама не зробив нічого. Пам'ятаємо, як пан президент тодішній Порошенко приїхав в Конгрес і казав, що я не можу захищатися усіми простирадлами, мені потрібна зброя. Жодного патрону адміністрація Обами, в якій був віцепрезидентом Байден, не дала в Україні. Почали давати нам зброю під час каденції Трампа, не дякуючи йому, а навпаки супереч йому, оскільки там були гарні хлопці, такі як Макмастер, радник з питань національної безпеки, і Метіс, міністр оборони Сполучених Штатів. Тоді почали нам подавати і джавеліни, і інші речі, тобто почалася системна підготовка України до, власне, майбутнього конфлікту широкомасштабного з Російською Федерацією. І коли прийшов Обама до, перепрошую, Байден до влади, його адміністрація намагалася встановити, я нагадаю, стабільні і передбачені відносини з Російською Федерацією. Перший фактично саміт, ну, спочатку телефонний, а потім воочію, відбувся після першої погрози вторгнення навесні, ви пам'ятаєте це дуже добре. І потім, ну, кацапи знахабніли і виставили такий ультиматум, що НАТО має взагалі розформуватися, американці мають геть зібратися з континенту, а Україна має стати частиною цього руського миру. Безумовно, що на це американці не пішли і фактично, ну, було відкинуто цей ультиматум. Власне, і потім, замість того, щоб от зрозуміти, що з росіянами треба силою мови розмовляти і посилювати Україну, вони, ну, вагалися трохи. Далі почалося, значить, широкомасштабне вторгнення, пішли, значить, підтримка у вигляді джавелінів, стінгерів. Через певний час зрозуміли, що нам потрібні більш потужні системи. І це лише після того, як наші Збройні Сили і Сили оборони в цілому показали здатність системного опору. І лише потім вони вирішили, що давайте дамо гаубиці, там якісь інші системи. А потім пізніше вже мова пройшла про якісь там системи протикорабельні і інші. Значить, зараз, ну, от востаннє, безумовно, це важливе рішення про надання нам хаймерсів, МЛРС, систем реактивного залпового вогню. Але знов-таки вони обмежилися 80 кілометрами, не хотіли дратувати, ескалювати росіян. Давайте згадаємо, точніше, цей статтю пана Байдена, що Америка не буде робити в Україні. І він чітко окреслив, скажімо так, свої обмеження. Тобто, ви знаєте, ну, це дуже добре і треба розслідувати. І потім і цю владу, коли закінчиться війна, треба буде розслідувати на те, що вони робили правильно чи неправильно, наскільки ми були не готові. Безумовно, що є ну, чорними плямами в нашій історії і на цій владі в тому числі. Те, що ворог прийшов до Києва і те, що ворог доволі просто перейшов перешеєк. Ну, це фермопіли могли би бути. Я просто
Олександре, тут ще я просто, у мене в вухах до сих пір стоять ці заяви низки народних депутатів і міністрів про те, що США розгортає якусь там велику інформаційну кампанію. Пам'ятаєте, коли там ми читали західну пресу, де чорним по білому писали про вторгнення, українські політики говорили, що це якась велика інформаційна спецоперація. Тепер, коли я читаю ці публікації, які з'являються, і я розумію, що українське керівництво було поінформоване там ще восени та листопад, наприклад, а в мене виникають питання. Вони свідомо це говорили, вони справді самі щиро не вірили і це говорили. Бо на даний момент лише, наприклад, міністр оборони Олексій Резніков щиро сердечно вийшов і сказав: «Я помилявся, перепрошую». Ну, але він на той момент і не був міністром оборони, в принципі. Тобто, безумовно, що, ви знаєте, відвертість політиці, вона є дуже правильною насправді. І хочу нагадати, після провальної кампанії в заливі свиней, пан Кеннеді вибачився перед нацією, і його рейтинги пішли вгору. Безумовно. І при тому я хочу сказати і по відношенню до Зеленського, і взагалі наших військових, так, були ті такі, скажімо, великі прогалини, можна сказати, за які критикувати. Але з іншого боку, дивіться, досі всі системи ППО наші працюють. ВПС не було знищено, системи зв'язку не були знищені. Власне, наші збройні сили, сили оборони готувалися до цього. Я ж кажу, що ми можемо критикувати з доступень неготовності чи за зраду, якщо ми кажемо, наприклад, про південний напрямок. Я не знаю, поки що немає достовірної інформації, як так відбулося, що ми не втримались те, що було найлегше втримати, перешиїк, бо його можна прострілювати, там міни і все таке. Ну, тобто, це окрема тема, безумовно. Але в цілому я погоджуюся, критика є, і все добре, що виникають такі, така інформація, розслідування. Можливо, там щось є перебільшенням. Ну, тоді треба інші аргументи показати, що це було не так, що приймалось певне рішення. Але в будь-якому разі це позитивно. Ну, я ж знов-таки, я не є військовим експертом, я є міжнародником. І я є тією людиною, яка спеціалізується на Сполучених Штатах. І в мене до Сполучених Штатів досі є велика кількість претензій того, що вони розповідають дуже правильні речі. Ну, ті ж самі хаймарси. У них порядка 500 є на зберіганні, на використанні. Зараз вони не в стані війни, вони вийшли там з Іраку, Афганістану. Безумовно, що їм потрібна якась кількість оперативно дислокувати їх кудись. Ось, але та кількість, яка зараз є в нас, вона є недостатньою. Плюс обмеження по дальності, воно є неправильним, воно є заохочуючим Росію фактично. Уяви собі, ну і в принципі, пан Байден, пан Блінкен і інші казали, що ми не даємо українцям те, що може поцілити на російську територію. Але Автономна Республіка Крим, місто Севастополь не є російською територією. То чому б нам не дати ті засоби, які б дозволили нам знищити Чорноморський флот Російської Федерації, який фактично щодня наносить своїми ракетами «Калібр» удари по території України, по мирних українських містах? І це було б не лише вигідно для України, щоб зупинити вбивство мирного населення, евакуацію наших міст, але і для європейців. Бо я хочу нагадати, що фактично Чорноморський флот Російської Федерації, він є загрозою України, безумовно. Але всі ці калібри, вони передусім спрямовані для того, щоб шантажувати європейців. Вони можуть нести ядерний боєзаряд, і вони можуть добивати навіть до Британських островів. І якщо нам дадуть такі засоби, які ми будемо здатні знищити це, то це буде в інтересах і членів НАТО, союзників по НАТО, американських в Європі. От цього не відбувається. Відбуваються постійні ці обмеження, постійні, скажімо так, червоні лінії, які сама адміністрація Байдена для себе рисує, незважаючи на те, що Путін пройшов фактично всі межі. Нема такого злочину, який міститься в конвенціях міжнародних про геноцид, про військові злочини, які Росія не вчинила. Ну, єдине, що вона не вчинила, це не накинула на нас атомний боєзаряд, чи не застосувала хімічну зброю, які заборонені, безумовно. Все решта вже було реалізовано, і зупинятися вони не хочуть. І тому, чесно кажучи, от можна критикувати, і, незважаючи на те, і ми маємо, безумовно, з одного боку бути вдячні цій адміністрації, понад 9 мільярдів доларів зброї – це перша частина. І друга частина – це великі фінансові кошти, які надаються Україні для того, щоб ми існували
існували як держава, оскільки ми половина нашої економіки вже або знищена, або не працює у зв'язку з війною. І тому американські гроші вони підтримують нас, підтримують можливість українців боронити себе. Але з іншого боку, є ті речі, за які можна їх критикувати. І передусім Байдена і його Раду національної безпеки, оскільки військові американські, вони завжди були нашими добрими союзниками, вони розуміють, що таке Росія, і вони, безумовно, вони просто пригнічені тим, що Росія робить із цивільними, і з військовими на нашій території. Тому є різні нюанси. Якщо говорити про Росію, от днями там відбувся, напередодні, здається, Московська конференція з міжнародної безпеки. Не знаю, в чому там полягав фактор міжнародності, можливо, таліби знову прибули. Але міністр оборони Сергій Шойгу заявив, що Росія не потребує застосування ядерної зброї в Україні. Головне її призначення – це стримування ядерного нападу, зброї мається на увазі. Така досить помірна риторика, і на цьому ж таки Московської конференції з міжнародної безпеки Путін заявив, що Захід створив проект «Антиросія» і провокує конфлікти у світі, щоб відвернути увагу своїх громадян від проблем в їхніх країнах. Ви подивіться, як він уміло просто перекладає те все, що вкидають йому, та що він створив конфлікт, щоб відвернути увагу там своїх же громадян від внутрішніх проблем. Він просто бере цими самими словами, викидає такий контраргумент. І я звернула увагу, жодного слова денацифікації і демілітаризації вже більше немає в його риториці. Що сталося? Там був геноцид. І ви знаєте, є, можна сказати, така хибний світ, який створений в головах російської політичної військової еліти, де, значить, вони борються в Україні не лише з нацистами, або, я не знаю, хто чинить геноцид, а також з Заходом в цілому. І вони борються за суверенне право народів жити, як вони хочуть. Тобто тут навіть є, в принципі, конфлікт логічний, оскільки Україна бореться за своє суверенне право жити, як вона хоче, бути частиною цивілізованого аніруського миру. І, власне, тому ця війна відбувається. Далі Путін в своїй промові на тій ж самій конференції, він казав про те, що він виконав те, що його дії, вони знаходяться в рамках міжнародного права, і він прийшов в Україну зупинити геноцид. Безумовно, що це є маячнею, безумовно, що є це предлогом, хоча я впевнений, що і він, і Шойгу, і інші в це свято вірять. Тобто це не є пропаганда. Вони стільки довго казали цю брехню, що вони в неї просто повірили. І я просто не маю жодних сумнівів в цьому. І, власне, їм здається, що війна, і Шойгу про це чітко сказав, що 24 лютого закінчився єдинополярний чи американський світ і почався багатополярний. Тобто вони вбивають українців ради того, щоб утвердити оцю багатополярність, яка, за великим рахунком, вона не означає, що дійсно багато центрів з'явиться, а що Росія з'явилася там. Бо для росіян багатополярність означає, що є не лише Сполучені Штати, а є Китай і Російська Федерація. Бо, в принципі, до інших держав вони відносяться як до таких, які мають обмежений суверенітет, і тому вони можуть туди втручатися в певні там во внутрішні справи інші. Вони можуть звинувачувати Захід в тому, що він формує певні коаліції. І от вони знов таки кажуть про розширення НАТО на схід. Вони знов таки маніпулюють. Той же самий Шойгу сказав, що скажімо, розширення НАТО і наближення до російських кордонів почалося до початку так званої спеціальної воєнної операції. Він не сказав, що воно почалося після лютого 2014 року, коли було незаконно анексовано український Крим, і Росія почала війну на Донбасі. І тоді вже повільно НАТО почало реагувати і розміщати символічні, передусім, підрозділи в Балтійських державах, Польщі і в Румунії, для того, щоб силою прапора показати, що напад на одну з цих країн буде означати відповідь всього блока НАТО. І лише після широкомасштабного вторгнення Росії НАТО вирішила на Мадридському саміті включити Російську Федерацію як загрозу безпеці і миру в трансатлантичному просторі. Це вже було фактично після того, як була Буча і були ці майже коврові бомбардування. Тому, безумовно, є маніпуляції, безумовно, що його такий тон
такий повчальний, він є, ну, просто, не скажімо так, нахабний, я б сказав би, ми не маємо на це звертати увагу. Щодо ядерної зброї. 2 роки тому були затверджені засади державної політики ядерного стримування, які визначають загрози існуванню Російської Федерації, і там, зокрема, є ці ударні безпілотники, якими ми володіємо, якими ми доволі успішно наводимо жах на значить, ворогів як на території України, так і поза її межами. А власне, це може бути причиною легітимною з точки зору росіян на використання ядерної зброї. Безумовно, що такі, ну я б сказав, туманні, скажімо, формулювання, які там в цьому документі є, вони можуть притягнути за вуха будь-що для того, щоб була необхідність застосувати ядерну зброю. І найголовніше, Росія не є правовою демократичною державою. Там немає системи стримувань і противаг. І, власне, тому ніщо і ніхто не обмежує можливість Путіна дати наказ нанести, застосувати зброю масового знищення, чи то ядерну, чи хімічну. До речі, Шойгу сказав, що вони знищили, згідно з міжнародними домовленостями, хімічною зброєю, вибачте, а що таке є новічок, який вони застосували навіть проти власного громадянина пана Навального, і, напевно, навіть Карамурза теж був отруєний цією речовиною. Я вже не кажу про застосування його проти Скрипалів на території країни-члена НАТО Сполученого Королівства. От, власне, всю цю риторику до уваги не слід брати. Ми єдине, що розуміємо, що вони не збираються зупинятися. Ті слова про там зброю, що американська чи західна зброя показала свою неспроможність, це безумовно, ну таке, знаєте, це відзеркалення того, що ми, і фактично весь цивілізований світ казав про російську зброю. Ну, яким чином відбулося те, що в святая святих непотопний авіаносець Крим зазнав кількох ударів впродовж останніх кількох днів. І системи ППО російські не спрацювали, хвальоні російські ФСБ і спецслужби не спрацювали. Я вже не кажу про хаймерси, які періодично утюжать склади, які 8 років накопичували озброєння і боєприпаси для війни проти України. Тобто всі ці слова, це просто, вона спрямована передусім на плебс російський, який дивиться телебачення, вірить Путіну, підтримує його, ну фактично тим самим же рівнем. 83% росіян, згідно з запитуванням Левада-центру, підтримують, власне, пана Путіна. І це означає, підтримують вбивство українців. Власне, тому я вважаю ці розмови, особливо німців, про те, що запровадження візового цього обмежень для росіян не є правильним і всі інші. Це така... Думаєте, давайте зупинюсь на цьому, тому що про це говорять уже останній тиждень. Скасування видачі туристичних віз для громадян Росії, поки що дискусії є, немає єдиного рішення. Ви допускаєте, що таке рішення буде ухвалено всіма членами ЄС? Мало ймовірно. Можливо, вони будуть йти на те, щоб обмежувати кількість видачі віз. Я буквально сьогодні побачив, ну, в Твіттері, поки що складно перевірити, чи це так, чи ні, що фактично Росія є лідером в отриманні туристичних віз. Я розумію, що Росія велика країна, 140, я маю на увазі по розміру, не з інших питань, 140 мільйонів там проживає, але ми розуміємо, що 80% росіян – жебраки, і вони не можуть подорожувати в будь-яку нормальну європейську країну, ну, в будь-якому випадку більша частина віз, які європейці комусь видавали, це були росіяни. І, напевно, вони зменшать кількість видачі віз і збільшать, скажімо, підстави та чи розширять підстави, на яких вони не будуть надавати візи. До речі, дуже правильно і слід постійно про це казати, надання віз не є правами людини. Це є виключним право держави бачити чи не хотіти бачити певних людей з іншої країни. І навіть наявність візи не означає, що ти можеш в'їхати в цю країну. Це суверенне право будь-якої держави відмовити на будь-яких підставах і навіть не пояснювати чому. Це абсолютно нормальна практика всюди, і ми, до речі, теж так робили.
От. Є тому, я впевнений, що німці заблокують. Вони постійно роблять те, що називається замало, запізно. Вони не розуміють, що відбувається, що росіян не хочуть бачити, що вони є загрози. Особливо от подивіться зараз в Естонії, яка демонтує ці комуністичні пам'ятки, там і Великої війни, як це росіяни називають. І що це викликає в тих людях, які є громадянами цієї держави, да, вони російського чи російськомовні, але така ненависть до держави, в якій вони живуть, вони чомусь не хочуть їхати і жити в великій могучій Росії. От вони живуть там, ненавидять своїх сусідів, не хочуть визнавати злочинів, які Радянський Союз вчинив проти цих держав. Ну, до речі, ти ж фактично, ви знаєте, якщо подивитися, провести паралелі, то захоплення тієї ж самої Естонії наприкінці 39-го, початку 40-го року, воно відбувалося таким чином, як і захоплення Криму. Було примушено, скажімо так, підписати договір про взаємодопомогу, розміщено радянські війська на території Естонії. Наступного дня вони фактично почали чистки, вбивства політичної еліти естонської, провели псевдовибори, як це було в Криму, з псевдореферендумом. В один день комуністи, які були завезені з Москви, проголосували за створення Естонської Радянської Соціалістичної Республіки. Наступного дня вони проголосували за воз'єднання з Росією, ну, точніше, приєднання до Радянського Союзу. От, власне, те ж саме було на наших очах в 2014 році. І скажіть, будь ласка, чому, от, власне, ну, скажімо так, естонці, латвійці, литовці мають тренувати оці, ну, осередки руського миру, ватничества? Олександре, а мер Риги пояснював це тим, що в Ризі теж, здається, будуть демонтувати ці всі пам'ятники радянські. І він казав, що ми просто терпіли ці пам'ятники, тому що ми були зобов'язані там по якихось міжнародних договорах, що вони в нас мають залишатися, бо це пам'ять і таке інше. Але якщо зараз Росія порушує всі свої зобов'язання і умови, і договори, чому ми маємо терпіти ці пам'ятники? І там теж, я так розумію, запуститься процес демонтажу. Знаєте, це пам'ятник, це фактично символи колоніального домінування. І, власне, на жаль, от ви бачите, в Україні ми дійшли до цього в 2015 році, коли було прийнято закон про декомунізацію, і, скажімо так, більший поштовх був фактично після широкомасштабного вторгнення. Але це, знаєте, от це, напевно, українська є м'якість якась, бажання того, що нехай воно перетерпиться, певний час пройде, і люди зрозуміють, що це не наше, ми маємо відкинути це, що воно колоніальне, чи ці люди не мали відношення до України, чи міфи, чи кати взагалі українського народу, я кажу українського народу не лише в етнічному сенсі, а в широкому. Бо, наприклад, Росія, ну, до речі, скажімо так, використовує це право ефіру, порекомендую почитати на Atlantic Council статтю про порівняння Голодомору, геноциду, який був вчинено Радянським Союзом, і те, що Росія робить з нами, і це є чітка паралель. От безнаказаність Радянського Союзу і Путіна, який перейняв цю ідеологію, і для нього є рольовою моделлю пан Сталін, він фактично вчиняє геноцид вдруге. І, власне, тому, щоб таких речей не було, треба засудити нам і в злочини комуністичні, і комунізм як такий, як ідеологію, бо, на жаль, знаєте, нацизм ми засудили. Всі пам'ятають, так, прошу. Так, у нас просто вже час, я перепрошую, мушу робити паузу. Олександр Ара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, був на хвилях радіо НВ. Ми почали зі Сполучених Штатів, а закінчили країнами Балтії. Це завжди ґрунтовна бесіда. Дякую дуже. Підписуйся на канал радіо НВ ось тут.